Вітаю всіх, мене звати Лав, і я хочу презентувати вам свою роботу. Перед вами 5 фігур від безсилля до впевненості в собі. Всі ці фігури відображають стадії нашого емоційного стану. На жаль, всі стадії я не змогла вам представити, але вибрала основні, на які хочу звернути вашу увагу. І так, стадія безсилля – це та стадія, коли починається депресивний стан, і людина взагалі нічого не може робити, навіть коли вона бажає щось робити. Після безсилля приходить розгубленість. Розгубленість – це той стан, коли людина не знає, що робити і чого очікувати взагалі. На зміну розгубленості приходить страх. Страх, як ми знаємо, завжди перешкоджає та тормозить робочий процес. А як ми знаємо, що дуже цікаві проекти навіть і не були реалізовані, тому завдяки страху. Тому страх потрібно пережити. І щоб його пережити, приходить надія. Надія, вона допомагає нам надіятися на те, що ми зможемо впоратися з поставленою задачею. Саме надія допомагає нам тоді, коли робити, тоді, коли навіть в нас присутній страх. А коли ми справляємося з поставленими задачами, впораємося з усіма нашими справами, тоді приходить саме наша впевненість. Впевненість в собі. Тому ця композиція була і названа мною в якості девізу «Не бійся, не бійся, надійся, роби, і будеш впевнений в собі». А вам, мої дорогі друзі, я бажаю гарного настрою, творчої наснаги, успіхів на вашому життєвому шляху, а найголовніше – це здобути впевненість в собі. Дякую за увагу. Успіхів вам. Бувайте!